Вот проволочка, ничем не примечательная, тоненькая, такую в травке не увидишь. Но это проволока для разрезки. Можете представить, насколько тяжело ее заметить. 2 роки тому правоохоронці батальйону «Полтава» починали воювати в бронежилетах із пластинами ручної роботи. Пізніше волонтери знайшли значно якісніші закордонні аналоги. Їх, нічого не підозрюючи, допоміг передати ворог. В 13-му році ліст був списан у чехів, багатьом волонтерів купили, привезли, поставлений, між прочим, чехом з Російської Федерації. Тобто росіяни косвенно допомагали проти них же і воювати. Нині на Сході українська армія воює набагато ефективніше, вважає командир батальйону Юрій Анучин. Адже на полігонах Яворців та Петрівців наших військових тренують спеціалісти з Америки, Канади, Ізраїлю та Грузії. Пулемети «Форт», винтовки снайперські, автомати штурмові. Тобто це все нові розробки, вони у мене є в батальйоні. Плюс новий бронежилет нових класів, нових поколінь. Плюс нові каски польські, хороші, защитні. Це все видає мені Міністерство внутрішніх справ. Додому бійці їдуть не з порожніми руками. Цього разу привезли для експозиції краєзнавчого музею, наприклад, шеврон «Аватара». Так у зоні АТО називають нетверезих бійців. У магазинах Луганської області такий шеврон коштує 25 гривень. А от побратимів синього персонажа заставляють купувати його за 250. Так на полі бою намагаються боротися з п'янством. Некоторые сварили решетки, садят их в решетки. Некоторые маркером пишут таким черным на весь лоб аватар. На войне у меня лично сухой закон у бойцов, а военные, ну у них есть военная комендатура, они там разбираются. На самом деле это большие штрафы, насколько я знаю, денежные. С них забирают там практически всю зарплату за алкоголизм. Також поліцейські передали музею улюблену мішень на війні. Зливати бойові позиції українських військових – підробіток місії ОБСЄ, говорить Юрій Володимирович. Секретну інформацію ворогу передають переважно вихідці з СНД та росіяни. Получають гроші з тієї сторони за те, що видають наші позиції. Проїжджаю мимо возле Широкіна, возле наших морських піхотинців, ну, більшого кількості, які стояли наверху. Проїхала місія ОБСЄ і одразу прилетіло 4 міни 120-х, буквально, коли вони заїхали на сторону сепаратистів. Та найціннішим подарунком став прапор України. Бойовий шлях стяг почав із Харциська, де бійці Полтави разом із 25-ю бригадою ВДВ потрапили в оточення. Потім його перевезли до Дебальцево, в якому витримав хрещення з сєперськими градами.